Мрієш запускати дрони? Отримуй права. Так вирішили в Ізраїлі, де безпілотники масово використовують для розваг. Для чого такі інновації і які іспити чекають на власників дронів, знає Антон Готліб. Енді, житель Тель-Авіва і фанат повітряної зйомки, насолоджується польотом свого дрона. Це ніби як прогулянка з домашнім улюбленцем, лише в стилі хай-тек. Улюбленець вміє літати та ще й знімає те, що видно лише з висоти пташиного польоту. Іноді, правда, хижі птахи намагаються атакувати коптер, сприймають його за потенційну здобич. З точки зору застосування невеликих приватних безпілотників, Ізраїль майже повністю заборонена для польотів зона. Куди не подивись, військова база, закрита територія, аеропорт або приватна власність. Загалом, повсякденне використання дронів в Ізраїлі – справа не з простих. Втім, скоро ось такі польоти за усіма обмеженнями стануть можливими тільки за наявності особливого дозволу, так званих прав на керування безпілотним апаратом. У Міністерстві транспорту вирішили, що дронів у приватному володінні забагато, і вони несуть певну загрозу навіть за наявності безлічі закритих зон. Основне обмеження, яке існує во всьому світі, це аеропорти і 3-кілометрова зона вокруг них. Звісно, це очевидно, зрозуміло, що не можна там літати. Плюс к этому нельзя летать в местах большого скопления людей, на площадях, на улицах города, там, где он может упасть и этим поранить кого-то. Спецслужби вже давно задіяли спеціальні глушники радіосигналів для протидії дронам, аби не літали поблизу їхніх баз і будинків. Втім, спосіб роботи у них цілком гуманний. Вони не дають апарату злетіти, перериваючи зв'язок між ним та оператором. Також ізраїльські правила обмежують висоту використання коптерів до 50 метрів над поверхнею землі. Зону навколо аеропорту розширено до 4 кілометрів. Після кількох випадків небезпечного зближення дронів з літаками. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».